Псевдореабілітаційний центр, де сили утримували наркозалежних, викрили поліцейські під Харковом. У приватному будинку було 15 чоловіків. Родичі привезли їх нібито на лікування. Насправді ж хворих били і годували невідомими препаратами. Організували центр жителі Харкова. Обманом заманювали наркозалежних. З родичів за таку псевдореабілітацію брали від 8 до 15 тисяч гривень щомісяця. Лікарів чи ліцензії на медичну діяльність в організаторів не було. Кримінальне провадження відкрили за двома статтями – катування та незаконне позбавлення волі. За найменші провини пацієнтів утримували в закритому приміщенні, зв'язаними, які в даному стані могли знаходитись до двох діб. В ході обшуку у домоволодінні директора даного центру виявлено та вилучено спецзасоби, кайданки, пістолет «Форт», набої до нього, банківські картки, мобільні телефони, блокноти з бухгалтерськими засобами та лікарські препарати.